Житомирянка Надія раніше отримувала консультацію у відділенні на вулиці Домбровського. Сьогодні вперше приїхала до обласної психіатричної лікарні на Бердичівському шосе. Каже, що тепер дістатися до лікаря потрібно на маршрутці. Врачі хороші. Лікарі хороші. Все було добре у плані лікування. Добре було там. Дістатися було легше. Сьогодні я перший раз приїхала. Приїхала на маршрутці. Маршрутках. Переїзд відділення з вулиці Домбровського до приміщення обласної психіатричної лікарні відбувся місяць тому. За словами завідувача Генріха Сенкевича, зараз іде облаштування. Прийом пацієнтів не припиняється. Весь склад диспансерного відділення, яке було розташовано на Домбровського, він перейшов сюди. Ті ж лікарі, ті ж співробітники, ті ж сестри проводять прийом, надають медичні послуги. Ми не спостерігаємо зменшення кількості відвідувань. Дитяче відділення диспансеру також тепер розміщене у приміщенні лікарні. Консультацію малечі та їх батькам надають у Центрі психічного розвитку дітей. Це кабінет логопеда, який переїхав з диспансерного відділення сюди. Після об'єднання стаціонару з диспансерним відділенням наша служба прийняла завершену систему. Я з міста Новограда-Волинського. Ми приїхали перший раз для консультації до лікаря. По записі прийом ведеться. Персонал дуже приємний. Розумієте, ми просто сюди їздимо ще на Станішовку, ми частіше, тому що дитина в нас ДЦП, і ще в придачу психічно больної, то нам легше сюди. Керівник обласного медичного спеціалізованого центру Максим Кутишенко каже, що причина переїзду – прагнення комплексного надання послуг. Коли допомога медична надається комплексно в одному закладі, при наявності лабораторій, при наявності додаткових методів дослідження, у нас вони такі є, там їх не було. Я вважаю, що якість допомоги значно краща. Максим Кутишенко не виключає, що для диспансеру можуть знову знайти приміщення у центрі Житомира. Багаторазові звернення були від жителів міста, щоб залишити прийом в місті Житомирі. Питання це вивчається, воно не закрито, воно в процесі надовивчення. Було б краще. Було б краще, дістатися легше. Там уся транспортна інфраструктура. Нагадаю, що у лютому цього року пацієнти та їх рідні висловили незадоволення переїздом диспансеру з вулиці Домбровського до приміщення психіатричної лікарні. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.